Третя гра цього сезону для місцевих баскетболістів завершилася на мінорній ноті. Хоча підопічні Валерія Плеханова на початку першої чверті мали гандикам у 5 м'ячів. Гості швидко надолужили і навіть повели у рахунку. Протягом матчу запоріжці грали другим номером. Наполегливою грою ситуацію не врятував і гравець баскетбольного клубу Запоріжжя Брендон Рендольф. У підсумку матчу господарі поля поступилися із рахунком 64-85. Наступний матч баскетболісти Запоріжжя зіграють завтра, 7 лютого, проти БК Одеса. Першу четверть абсолютно не справились з одним игроком. У першій чверті абсолютно не впоралися з одним гравцем на прізвище Саліван. Забиває 16 очок. При цьому наші великі Преслі і Сандул не можуть з ним впоратися в лоу-пості і на обігравання в обличчя. Відразу потрапили в психологічну яму. Тричі з неї намагалися вилізти, і різниця доходила до 2-3 очок. Тобто, в принципі, поверталися в гру, але при цьому не вистачає чоловічого характеру. Для домашнього матчу така гра просто неприпустима. Ми погано почали, програли один в один. Далі вже виступали в ролі наздоганяючих, не боролися. Програли дуже багато моментів. Так грати не можна. Ми не грали як команда. Дуже багато дурних атак. Через це суперники забили дуже багато легких очок. Залишається працювати над помилками.